Дуже хотілося щось зробити таке повітряно-воздушне, таке легке. Молода дівчина, яка дивиться в зеркало і думає про те, як крутити голову чоловіка. Волосся із ниток шовку, вбрання з мережева. Це образ парижанки, розповідає майстер ляльки Олександр Дюмін. І цікавість цього образу в тому, що погляд її можна зловити тільки через дзеркало. Чоловік говорить, створювати вироби надихнув театр ляльок. Дитинство, я бачив, коли як у людських руках можуть оживати, по суті, неживі предмети. І оживати це в образи, переходити в якісь події. Такою показує композиція «Венеціанська ніч». Фігури в масках позаду задзеркалля. Олександр каже, хотів передати перспективу, аби погляд глядача не зупинявся на реальності. Розглядаючи, наприклад, ляльку, людина має щось своє, звісно, сприймати. Ну, вона, кожна лялька несе якийсь свій посил. Свою історію. В руках майстра героїня новели Стефана Цвейга – листи незнайомки. Кожен елемент продумано до дрібниць. Черевички зі шкір, сережки рухаються від подиху вітру. Повністю зроблена ручна робота. Тобто це каркас, глина, розпис акрилом, вишивка, костюм. Тобто все це до деталей пророблено абсолютно. В колекції Олександра казкові герої, персонажі творів та образи-символи. Ця жінка з цигаркою та маріонеткою. В руках образ злої долі. Коли доля грає цією людиною, розбиває її серце. Олександр каже, аби з металевої проволоки виліпити тіло ляльки, підібрати декор та оздоблення, потрібні місяці. Все, аби передати ідею кожного виробу. Якщо це зрозуміло, наприклад, іншим людям, то це, витвір мистецтва знайшов свого глядача. Тетяна Рева, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.